105 років такий вік має унікальне видання Кобзаря Тараса Шевченка. Світ воно побачило у 1908 році. Ця книга є сімейною реліквією родини Микитюків з Матіївців. Свій дорогоцінний скарб люди показали нашій знімальній групі. Свого часу в обмін за цей кобзар Василеві Микитюкові пропонували корову, та він без роздумів відмовився. Адже родинна святиня безцінна і передається тільки з покоління у покоління. Зі Львова цей кобзар, там каса рідня була, і цей кобзар зі Львова передалося, так що передали дідові, які то часи там були. Ну, то все було до революції якось. Дідо Юстин, я добре ще пам'ятаю діда Юстину, то далі були татові мому. Тато мали багато книжок і закопали, а друга хата була недоріхнула, закопали, там такий куферок був, закопали, ми багато мали книг. І цей кобзар, коли вже це переховували, так переховували, ну і передали з рук у руки, дали мені. Кажуть, бережи і пам'ятай своїх родичів, бережи, як одиницю ока, як то говорять. Унікальність кобзаря не тільки у віці, але й у його зовнішньому вигляді. Обгортка ручної роботи. Її вирізьбив майстер з Перерова Павло Самуляк. Дуже такий приємний був чоловік. Він робив інженером на Щитошні. І сильний був різьбяр. Цей кобзар, він у мене побачив, каже, давай, Василю, я тобі зроблю знагу. Він обрізавши його, він був ширший і так. Він його обрізав і каже, я тобі знагу зроблю люди. І будеш мати пам'ятку, велику пам'ятку. 73-річний Василь Микитюк родом з Перерова, а у Матіївцях мешкає майже півстоліття. Саме такий відрізок часу і зберігає у себе кобзар. Не так давно чоловік вирішив передати книгу своїй молодшій дочці Вірі. Каже, що тепер настала її черга зберігати родинну реліквію. Цікаво, що окрім сім'ї Микитюків, доступ до книжки мала тільки одна стороння людина. Світлої пам'яті Ярослав Жолобайло, директор Матіївецької школи. Щороку він позичав кобзар на відзначення Шевченківських днів у навчальному закладі. Українці вважаємо себе і поважаємо націю українську. І такого дорогого, як цей кобзар Тарас Григорович Шевченко, то це як пророк. То таке все не впускає і не продається нікому. Як тільки випадає вільна хвилина, Василь Микитюк береться за читання Тараса Шевченка. Багато творів знає на пам'ять. Вдома пенсіонер має ще кілька унікальних у своєму роді видань. Проте кобзар найцінніший, без сумніву заявляє чоловік. Живе та стогне дніб широкий, сердитий вітер завивав. Додолу верби невисокі, горами хвилю підіймав.